Сьогодні в Україні останній день агітації. Вже завтра розпочнеться день тиші. Будуть заборонені будь-які агітаційні заходи, розповсюдження листівок, плакатів та іншої агітпродукції. Штраф від 850 гривень для чиновників і від 510 для решти громадян. Крім того, до 8 вечора 25 жовтня не можна оприлюднювати і поширювати результати опитувань громадської думки, пов'язані з виборами.